Доброго дня! Хочу вам розказати, як працює програма TikTok Автопостер, тобто програма, яка автоматично робить пости у TikTok. Після розархівації, коли ви розархівуєте папку, у вас буде приблизно такий набір файлів. Перш за все, вам треба підготувати відео, будь-яка кількість у цій папці, у папці відео. І програма бере їх по черзі. Тобто програма за один цикл проходить усі відео, що ви розмістите у цій папці. Друге – текст. Тут є теги, ви можете написати кожен рядок нові теги, і програма бере по рядку, рандомно, тобто вибірково. Те саме з текстами, точніше заголовками. Кожен новий заголовок з нового рядочку, і програма вибірково буде вибирати текст. Коли ви все підготували, ви натискаєте на цю кнопку, тобто на .exe файл. Спочатку буде це чорне вікно, не лякайтеся, це більше воно для мене, бо якщо будуть вискакувати якісь помилки в роботі, всяке може бути, їх буде видно, вони будуть відображатися на цьому чорному екрані. Логи також будуть тут. Давайте подивимось на вікно налаштування, яке у вас відкривається, воно дуже просте. Тут ви будете вставляти проксі, якщо ви хочете працювати, щоб ваша програма працювала через проксі. Зараз ми з вами скопіюємо проксі, ви копіюєте в такому вигляді. IP, port, логін, та пароль. Отже, ми їх копіюємо сюди. А далі це рандомна пауза в секундах. Давайте, зараз тут стоїть досить велика рандомна пауза, і я завжди раджу ставити її побільше. Я поставлю зараз невеличку паузу, буквально 10-20 секунд, щоб ми з вами побачили, як це все відбувається. Коли ви зробили всі налаштування, до цього ми з вами підготували відео і тексти, ми нажимаємо кнопочку «Старт». Отже, при першому запуску ви побачите, тут спочатку пишеться зелененьким TikTok Loading, а потім при першому запуску червоним буде написано, що ви не залогінені і у вас є 120 секунд на це. Я це роблю через пошту. Чому немає автоматичного логіну? Зараз залогінюсь і поясню хвилиночку. І ми зараз побачимо, як відбувається загрузка відео. Просто програма в браузері переходить на вкладку, де завантажується відео. У вас тут написано, що зараз відбувається процес завантаження відео. Ось так зроблю. Ось так. Наше тестове відео завантажилось, воно у мене маленьке, спеціально для цієї презентації. І насправді все як у реальному житті, треба почекати, поки відео завантажиться, поки відео обробиться. Зараз, як ви бачите, у нас буде змінюватися заголовок. То, що я казала на початку рандомно. Тепер теги, які ми повибирали. І натискається кнопка «Опублікувати». Все, відео опубліковано. Отже, у нас секунди добігли кінця. І зараз буде публікуватися друге відео. Все те ж саме відбувається. Просто відео вже буде те, що друге в черзі. А все інше буде відбуватися так само. На цьому я, мабуть, програму вимкну. Що я вам ще хотіла показати, що у папці Output є такий репорт. Він буде весь час, у вас такого плану є репорт. І також є файли, в якому буде показана назва відео, його заголовок,
статус, чи воно опубліковано, і саме час, коли воно опубліковано. Тоді буде невеличкий у вас репорт. Щодо того, як копіювати програму, ви питали, і щоб їх було декілька. Все дуже просто. Ви просто копіюєте усю папку. Я натиснула Ctrl-C, Ctrl-V. Все. Називаєте її там автопостер 1 і можете користуватися паралельно 2, 3, 4. Головне, щоб це навантаження витримував комп'ютер. Ось, власне, і все, що я хотіла розказати. Дякую.